арешт Юлії Тимошенко, він став наслідком як мінімум двох причин. Причина перша пов'язана з тим, як розвивався сам судовий процес. Те, що Юлію Тимошенко не заарештовували, як Юрія Луценка, з самого початку, це якраз свідчення того, що у владі добре розуміли негативні, критичні наслідки її арешту. Але чому ж все ж таки заарештували? Мені здається, що взяли гору з одного боку емоції, відчуття того, що Тимошенко занадто нахабно з точки зору представників прокуратури, влади поводиться на цьому процесі. І це викликало відверте роздратування у багатьох людей, які і контролюють цей процес, які так чи інакше причетні до цього процесу з боку влади. Це роздратування оцією нахабністю з боку Тимошенка, а я думаю, що вони саме в таких термінах оцінювали її поведінку, я думаю, що це підштовхувало владу до ухвалення рішення про арешт. Мені здається, що з самого початку у владі були як прихильники, так і противники її арешту. Прихильники арешту, люди, які, я думаю, що це люди якраз скоріше з прокуратури, і які, скажімо так, більш прив'язані до силових методів розв'язання політичних проблем. Я думаю, що вони з самого початку хотіли показово, публічно покарання Тимошенка. Але були прихильники раціональної позиції, які розуміли от негативні наслідки такого арешту. І хід судового процесу, така поведінка Тимошенка, вона дала аргументи, додаткові аргументи прихильникам силових жорстких дій проти Тимошенка, прихильникам арешту. І їх позиція взяла гору, але тут спрацювала вже і друга причина, яка більш раціональна. Мені здається, що у владі вирішили не просто показово покарати Тимошенка, поставити її на місце за таку нахабну поведінку, на їх погляд, але вони вирішили провести певне тестування, а як будуть реагувати на арешт. І тому заарештували не після вироку, а до того, як з'явилося судове рішення. І таким чином з'явилася можливість оцінити, і як всередині країни реагують на цей арешт, і як буде реагувати міжнародне співтовариство. Тобто це був такий і є своєрідний тест. Але результати тестування, на мій погляд, є дуже і дуже неоднозначними. Всередині країни ситуація більш-менш спокійна. Нового Майдану не відбулося, і думаю, що в серпні навряд чи відбудеться формування якогось великого Майдану на захист Тимошенка. Якраз от одна з причин, яка пояснює, чому арештували саме на початку серпня, це суто технологічно. Це пік відпускного сезону. І організувати в серпні будь-які протестні акції дуже важко. Арешт Тимошенко був спровокований її захистом і її поведінкою в окремості в цьому судовому засіданні. Не можна так поводитися в суді, тим більше, що судова система, створена за часів Тимошенка і Ющенка, продовжує діяти. Я не буду від вас приховувати, бо це вже пройшло по засобам масової інформації, що я дійсно звертався до Юлії Володимирівни з відкритим листом і пропонував свою правову допомогу. На превеликий жаль, там дуже багато модних адвокатів, вона не звернула на це уваги. Але я наголошував в цьому листі, що лінія захисту дуже невиважена і дуже нерозумна поведінка захисту. Є дуже багато процесуальних правових можливостей поставити суддю на місце. Якщо він не дає часу на ознайомлення з матеріалами справи, запишіть, будь ласка, в протокол, що суд допустив до захисту підсудного адвоката, який не в повній мірі ознайомлений з матеріалами справи. Є інший спосіб.
Запропонуйте, пане головуючий, в зв'язку з тим, що я не вивчив повністю матеріали справи, давайте дослідимо спочатку матеріали справи, документи, а потім приступимо до допиту свідків. Я за цей час там в перервах десь буду вивчати справу. І таке інше. Але треба з повагою ставитися до судді. І тоді він задумається, чим це для нього в подальшому може обернутися. Ті відверті процесуальні порушення. Крім того, під час, я впевнений, що навіть під час би попереднього судового слухання, я переконав би суддю направити справу на додаткове розслідування. І ось з яких підстав. У відповідності до статті 22 прокурор, суд і слідчий зобов'язані всебічно об'єктивно дослідити всі обставини справи в їх сукупності. Більш того, дослідити не тільки ті докази, які викривають підсудну, але й ті, які її викривають, а не маючи юрисдикції на території Російської Федерації. Генеральна прокуратура була позбавлена можливості дослідити всі обставини справи в їх сукупності. Не з'ясовано, наприклад, хто був ініціатором підвищення ціни на газ. Хіба Юлія Тимошенко поїхала в Москву і сказала, підвисьте нам ціну на газ? І багато інших питань. Крім того, не досліджено, чи не підлягає в даному випадку застосування вимог статті 29 Кримінального кодексу України. Крайня необхідність. Чи не діяла обвинувачена, а потім і підсудна, в стані крайньої необхідності, що виключає кримінальну відповідальність.